Знаєте, музика в нашому житті відіграє досить важливу роль. Музика буває різною. Ми її використовуємо на таких якихось дуже чуттєвих моментах, наприклад, коли одруження, весільна церемонія. Ми її використовуємо, коли сумуємо, вона підсилює наш емоційний стан. Ми її так само використовуємо в момент якоїсь агресії, щоб випустити всю свою енергію, весь свій запал, наприклад, під час тренування в тренажерній залі. І музика, вона різна, вона потрібна і вона як певний спосіб терапії. А ось що ще цікавого розкаже вам наша Наталочка Чинталян про музику, пропоную дивитися в наступному сюжеті. Наталочка, тобі слово. Тапки анаконда, поганий зонда, весь твоя хонда, охота на Джеймс Бонда. Я как будто бы магнит, токи ставят на репит, пожирают динамит, динамит. Никогда не понимая людской заботы, как стаканы полубога без суду работы. Дим-дим-дом. Життя неможливо уявити без музики, адже мелодія проникає в будь-яку душу. Цей молодий хлопчина Тарик полюбив музику за її атмосферу. Починав він свій творчий шлях з вуличних мотивів. Ізначально це була фолкова музика, тобто такі вуличні музиканти, там така от циганча і так далі. І коротше, я ворвався і побував з ними на сцені в Атласі. Побував з ними в Молдавії, побував з ними в Умані на Рош ха-Шана. Скорее просто тут перл так как артиста, наверное, даже не музыкальное вот удовольствие, а сам антураж и самі стуки этого барабана. Зараз хлопець розуміє, що музика – це не тільки насолода, а ще багато праці та енергії, яку треба витратити, щоб отримати бажаний результат. Слабо постріляють позаді, а мамале, мамале. Моя життя, моя правда. Гоню по трассе 300, значит так и надо. Не задерживай меня, в моей руке граната. За моей спиной вся наша местная бригада. А бригаду. Моя жизнь, моя правда. Гоню по трассе 300, значит так и надо. Не задерживай меня, в моей руке граната. С Тариком ми зустрілися в день прем'єри його треку «Граната». І дізналася історію написання нового треку. Та як же створюються музичні композиції? Некоторі хуки просто можуть прийти там, ну, я от в душі і бам. Думаю, що хо, прикольно, починаєш зациклювати, починаєш розвивати. Про «Гранату» розкажу, як було. Моя жизнь, вот это вот, моя жизнь, моя правда. Вот мне пришло это, пришло это, пришло это, эти моменты. Где-то чувствую, ну, вот эта мелодия, она начинает добавляться. И как бы мелодия появилась, ее нужно словами заполнить. И она очень легко заполнилась словами. Я не спал вообще ни часу ночью. Пошел на студию, записал припев. И в этот момент уже стал рождаться, стали рождаться куплеты. Коли музиканти пишуть музику, вони можуть використовувати абсолютно будь-яку техніку та навіть предмети для того, щоб дістати той самий смачний звук. Тарик зізнається, він поки не має в цьому потреби. Його улюблена тема – це автотюнінг голосу. Ну, я включаю там, ну, там какие-то предварительные эффекты, там автотюн какой-то, там срезаю там на эквалайзере какие-то моменты. Он становится и записывает все, ну там сначала куплет, или как по-разному, типа там припев сначала. Вот записывается сначала одна дорожка, там допустим куп припева, типа вот, вот так. Чтобы более широко звучало, записал вторую. Ну, вообще записывается левая, ну, сторона, потом правая сторона. І там уже всякі ще, ну, пачка це називається. Пачка – це музикальний термін, що означає розширення звуку. Смотрите, без неї і от з неї, коротше. Ну, з цієї, коротше, по-второї. Сам запис треку проходить у 5 етапів. Запис партії ударних та клавішних інструментів. Гітари чи бас-гітари. Далі вокал і бек-вокал. Інструментальні соло та додаткові звукові спецефекти. Цифрова музика сьогодні стала ще доступнішою, тому музиканти можуть записувати професійну музику і вдома, купуючи біти, семпл-нарізки в інтернеті.
Если вдруг неплохо душе одной, знаю тебе хорошо, стопроцентно, девочка. Если я там запишу там ложкой, буду стучать по кастрюле, ну и на диктофон запишу, о каком качестве речь? Ну это не прикольно слушать. Но если там, да хоть чувак там в туалете засел, туалетной бумагой все обклеил, там будет нормальная слышимость, он там на какой-то программе запишет, и все оно будет хорошо звучать потом на акустике, ну да сколько угодно, кайф. Та найголовніший секрет будь-якого артиста, музиканта чи композитора – це відчувати свою музику і робити так, щоб від неї кайфувала не тільки твоя аудиторія, а й ти сам. Моя життя, моя правда, гоню по трасі 300, значить так і надо. Не задержуй мене, в моїй руці граната. За моєю спиною вся наша місцева бригада, бригада, моя життя, моя правда. Наталія Чинталян, Кирил Шапар. Правда тут лайв. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, як завжди, контент був для вас корисним. А ми обіцяємо, що ще більше цікавинок ви зможете знайти на нашому ютуб-каналі «Правда тут». Найголовніша умова, щоб бути в центрі подій – підписатися, поставити свої вподобайки і залишити коментар. We'll be right back.